Запоріжець Руслан прийшов до головного відділення «Укрпошти» о 5 ранку. Каже, був першим. Це ваш. Це ваш. Гарного дня. Дякую. Вам також. До 6-ї людей майже не було, а ось десь у 7-й, 8-й вже почали приходити. Тобто до 6-ї було 30, а до 8-ї вже 100-150. Дуже радий. З 5-ї ранку стояв, купив нарешті це. О 15-й годині в головному відділенні «Укрпошти» відбулося спецпогашення нової марки. До процедури залучили голову Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, директорку Запорізької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Юлію Боровик та військового коменданта Запоріжжя Андрія Мельника. 40 днів, як Москва потонула, будемо, так сказати, поминати. І у нас сьогодні ще День морської піхоти. До цього свята і нас до цього поводу присвячена другий випуск. Русський корабль, все. Марки продаються з двома маркуваннями F для відправки по Україні та W для відправки за кордон. Також можна придбати листівку із зображенням вже відомої марки «Руський воєнний корабль ІДІ» та конверт. Загалом до Запорізької області надійшло близько 40 тисяч марок, каже начальниця відділу поштових послуг Анна Спірідончук. Ми розуміли, що буде такий ажіотаж у нас на центральному відділенні. Ми на центральне відділення ставили трохи більше, але всі марки були розослані на всі центральні. На все городские отделения связи, а также отделения нашей области. Набор марок, который листочек, на этом листке у нас сегодня изображено три марочки, да, и одна марка, которая была у нас предыдущего выпуска. То бишь, получается, на этой марке есть у нас, нет корабля, да, а на купоне у нас есть корабль. Поэтому как бы этот листочек, он стоит, по Украине мы выпустили 69 гривен, а международная стоит 4,5 долара. За словами директора компанії «Укрпошта» Ігоря Смілянського, загалом буде випущено 5 мільйонів екземплярів марки «Руський воєнний корабль. Все». Новини на Суспільному. Запоріжжя.